Компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження Audi A4 2015 року. Автомобіль на S-Line комплектації, Quattro, повний привід, 2 літра бензин. 160 тисяч пробігу у авто, поміняні цепки повністю. Синій оригінальний S-Line-овський колір. Дуже класний обвіз. Оригінальні легкосплавні диски, хороша резина, безключовий доступ на 4 дверях присутній. Комбінований салон, тут S-Line, тут S-Line. Дивіться, пам'ять сидінь, преміум акустика Bang & Olufsen, підігрів дзеркал, круїз-контроль. Вона напічкана абсолютно всім, що було доступно. 164 тисячі пробігу, Quattro-версія, дерево, чорна стеля люк, камера парктроніки присутні, підігрів сідушок, кнопочка старт-стоп, S-Line. Дивіться, підрульові лепестки. Саме головне, що цей автомобіль повністю обслужений і повністю на ходу, жодних вкладень не потребує. Мінімальні пошкодження по Америці. Хороша ціна буде, можемо продати в лізинг, в кредит, за готівку, обміняти ваш автомобіль. Приїжджайте, компанія «Своє авто», Стрийська, 28, Солонка. Приїжджайте, тестуйте і купуйте.